Це старі котли. Директор школи показує котли, якими взимку опалюють школу. Їх збудували в 80-х роках минулого століття. Працювали вони на вугіллі. Потім котли законсервували, бо в селі з'явився газ. По-моєму, в 97-му році в селі почали проводити газ, і перша була підключена будівля школи, перейшли на газ. І ми десь років 10 чи 12 опалювалися газом. Отам у нас газові котли, вони вийшли із ужитку. Не користуються котлами, бо подорожчав газ, каже директор. І стару систему опалення довелося розконсервувати. Перезапустили старі печі років 10 тому. До цих пір вони працюють, трошки де модернізація дверець була, переробили. Вони самі великенні. І за опалювальний період ми де спалюємо приблизно 220-230 кубів дров. Котли старі, неекономні, каже директор. Але це все одно дешевше, ніж опалювати газом. Крім цього, перехід на дрова дозволив починати опалювальний період раніше. Ми можемо у будь-який момент його запустити, не чекати. Якщо раніше на газу у нас були чіткі терміни, коли включати, коли виключати, то на твердопаливних, на дровах, ми у будь-який момент, в школі стало прохладно, хлопці прийшли, протопили. Потепліло прекрасно. Наразі в школу завезли 60% дров від потреби на опалювальний період. Наступне визначення, з 9 шкіл Коробщини 6 опалюються дровами і 3 газом. Перевести всі школи на дров'яне опалення до війни не встигли. Зараз в умовах воєнного стану це перш за все фінансування. Розумієте, поки що не маємо змоги фінансово це витягнути, бо це треба робити проекти, розумієте, капітальні видатки. Ну, плани були, але ж бачите, але зараз головне це перемога України у війні. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.